Макс. Смертельна небезпека! Справжня катастрофа в мирному місті! У небі з'явився загадковий розлом! Звідки на землю напали злі звіроботи! Але на допомогу прийшли могутні синботи! Вони можуть перетворитися на бойових роботів! На катери, гоночні автомобілі і винищувачі! Об'єднавшись із людьми, вони набувають силу Fusion Max! Приженіть негідників, друзі! Станьте на бік добра! Борімося за майбутнє землі разом! Fusion Max! Непереможна сила! Це енергетичне поле. Скайден, заряд! Не вийде! Гравітація! Запуск! Боляче! Не можу піднятися. Тіло стало таким важким. Відчуйте силу гравітації! Це місце, де гравітація у 100 разів сильніша, ніж назовні. Вона вас просто розчавить! Ти не зможеш нас спинити! Ховайся! Ханзо! Ми не здамося! Скайден! Шторморіс! Шторморіс! От жартівник. Скайден! Розчарую вас! Ви застрягли тут навіки! Опиратися дуже не раджу. Лихо! Часу обмаль! А ми тут у пастці! Що ж робити? Програму нарешті встановлено. Треба лише... швидко запустити її і знищити чорний чіп. Уже не боретеся? Куди поділась ваша зухвалість? Небезпечно. Їм потрібна допомога. Треба вибрати звідси. Так. І ми це зробимо. Це лише гравітація. Я сильніший. Стільки людей. Нас підтримують. Шторм і Дункан. Вони роблять все, щоб врятувати світ. Вони не здалися, тому... ми переможемо! О, все-таки намагаєтесь чинити опір? Слабаки! Шторморіз! Поклик неба! Що? Ми зробили це! Як це можливо? Як ви можете атакувати у полі гравітації? Ти нас недооцінив! Жодне гравітаційне поле нас не стримає! Жодне! Енергетичне кільце. Мабуть, це їхнє джерело сили. Воно компенсувало силу гравітації. Ми здолали гравітацію. Тепер потрібно вибратись. І швидко! Ми в енергетичному полі. Десь тут є слабке місце. Який план? Ганзо стане невидимим. Скайден відволіче звіроботів.
А Ганзо в цей час шукатиме це слабке місце і вимкне поле. Ясно! Ці двоє малих нахаб мене дістали. Я їх позбудуся. Вам усім кінець! Я розірву вас на шмаття! Уперед! Шторморіз! Це все, на що ти здатен? Ха. Не все. Я можу значно більше. А ще, я б'юся не сам. А? Ганзо, а тепер покажімо, на що ми здатні! Поклик неба! Але як? Бар'єр зовсім... неушкоджений. Маленькі слабаки. Тепер ви у відчаї. Енергетичний бар'єр не знищити! Має бути спосіб! Слабке місце! Здається, ти казав, що тебе не втримає жодне гравітаційне поле. Воно буде таким, що ви не зможете навіть дихати! Весело! Ці люди бездуж такі агресивні. Здається, я дещо придумав. Елефантус, біжи! Тікай! Тікай з міста! Гаразд. Вдалося! Лихо. Це усе, що ми можемо зробити. Шон! Тепер ваша черга. Що? Ви слабкі дітиська. Яка ж насолода вас знищити? Ви зникнете з цього світу навіки. О?
цілі? Так. Моє тіло стало легшим. Не збагну. Що сталося? Думаю, поле зникло. Я пам'ятаю. Коли їх відкинуло, сила поля ослабла. Нітхок! Я йду! Що це таке? Тіло знову важчає. Саме так! Шон, поясни нам! Щоб утримувати таку сильну гравітацію, Нітхок і Дистраптор повинні бути поряд. Якщо відстань між ними збільшується, гравітація починає слабшати. Новий план! Їх треба розділити. Скайден, Ганзо, Дистраптор ваш. А ми беремо Нітхога. Але це небезпечно. Не бійся, довірся нам. Зробімо усе можливе. Я перший. Поклик неба! Шторморіз! Ви забули про мене! Ти! Незграбна чотирилапа звірюка! Як ти смієш кепкувати з мого прекрасного драконячого тіла? Ти навіть літати не вмієш! Який з тебе дракон? Атакуй, якщо не боїшся! А ну, мовчи! Мовчи? Страшно! То здавайся! Я вас попереджав! Помріть! Нітхок! Вони дурять! Стояти! Не лише слабак, а й скиглій! Купа ржавого заліза! Дуже-дуже ржавого! Як ви смієте глузувати? Дякую за пробіжку. Гравітація майже зникла. А? Ви мене надурили! А ти нам допоміг! Вуаля! Поклик неба! Нітхок, вставай! Тихий слід! Yeah.
далі. Світловий потік. Знищимо його і врятуємо місто. Скайден! Ганзо! Штормовий бух! Поклик неба! Вдалося! Люди, пробачте мені. Невже це кінець? Потік! Він зник! Це диво! Люди, куди ви? Наші діти впоралися. Тату! Заблоковано. Що? Не може бути. Чому? Моя програма, вона... Як так? Яка наївність. Я знаю, що ти зробила. Завдяки твоїй програмі ми дістали формулу, яка розблокує другий рівень чипа. Як ти посмів? Знай, світловий потік уже знищено. Ти не розблокуєш чип ніколи! Як жалюгідно. Щоб розблокувати чіп. Стережи її. Люди, ваш судний день вже близько. Шон! А? Ви тут! Акваприм, ти знову з нами! І більше не покину! Треба врятувати Лін і зупинити Райденболта! Чорний чіп розблоковано. Райденболт готовий втілити свій план помсти, знищити світ. Шон і його друзі намагаються зупинити його, але сили дуже нерівні. Лін вдається втекти. Вона поспішає на поле битви. Чи вдасться їй воз'єднатися з друзями? Дізнайтесь в наступній серії. Mind you.